Всім привіт! Ви на каналі Покатушки. З вами Андрій, Діма, а також наші гості Ілля та Світлана. І сьогодні ми покажемо вам околиці Збаража. В самому райцентрі зйомок не буде, оскільки Збараж входить в список 39 міст з найбільшою кількістю архітектурних пам'яток в Україні. І тому йому однозначно варто приділити більше часу. І перша наша зупинка мала б відбутися на межах сіл Старий Збараж та Залужжя. Але на під'їзді до цієї локації ми побачили те, що я не можу вам не показати. Тут просто посеред поля влаштовано сміттєзвалище. І те, що ви можете зараз бачити на екрані, це тільки його початок. Насправді звалище досить велике і складається таке враження, що сюди звозять сміття, напевно, зі Збаража. А найгірше, що тут кругом поле, і я маю такі здогадки, що коли є вітер, то полем гуляють пакетики, а в сезони дощів, в періоди дощів, це все сміття попадає в землю і потім з нього якраз вирощується те, що люди їдять. Насправді сумно, що люди замість того, щоб добиватися будівництва сміттєпереробного заводу, отак от викидають відходи собі під ноги і кидають їх фактично собі в їжу і дихають ним. Але наразі маємо те, що маємо. Проїхавши ще кілька хвилин від сміттєзвалища, ми побачили місце, до якого прямували. Це пагорб, на якому стояв старий замок. На жаль, до наших днів від нього не залишилося і сліду. Тільки розкидані камені, війни, а також місцеві жителі, які розбирали руїни замку для власних потреб, не пожаліли цієї твердині. Тому зараз тут є тільки красивий краєвид, а також встановлений пам'ятний хрест з табличкою, яка і сповіщає про те, що колись на цьому місці був замок. Зведений у 13 столітті, він функціонував до середини 16-го.
наступною в нашому сьогоднішньому списку є оборонна кам'яна церква Преображення Господнього, збудована 1600 року. До сьогоднішнього дня вона зберегла свій давній вигляд з бійницями на фасаді. Поруч також встановлено цікавий пам'ятний хрест – хрест тверезості. Дивна річ, як на мене. Але якщо працює, то чому б і ні? Дивись, як вони будували. Бачиш, в них є два яруси. І на двох ярусах є бійниця. Знизу і зверху. Це виходить, що якщо там десь якась іде наступ на церкву, вони можуть відстрілюватися знизу, допустимо, з чогось важкого, що наверх не піднімеш. А зверху поставити якісь легку зброю. Десь навіть, якщо я не помиляюсь, то під дахом є ще один. І з тої сторони, де кабель заходить. Це хресна дорога. Від південних оковиць Баража перейдемо до північних. Тут, в селі Капустинці, діє піщаний кар'єр, до якого підходить вода. Пісок, як природній фільтр, очищає її, і на поверхні ми можемо бачити настільки чисті озера, що вода в них наче на Карибському морі. Єдиний, але великий нюанс – до кар'єру не пускають, принаймні офіційно. Тому подивитись на нього можна лише з відкосу, або намагатися домовитись зі сторожем. На цьому наша подорож підходить до свого закінчення. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться своїми враженнями в коментарях, поширюйте відео серед друзів. З вами сьогодні були Світлана, Ілля, Діма, Андрій та Покатушки. Далі тільки цікавіше.